Служу українському народу! 9-й набір і 9 патрульних поповнили лави рівненської поліції. Трохи хвилюючись, але з іскрами в очах та усмішками на обличчях вони отримували номерні жетони. Від сьогодні вони інспектори патрульної поліції. Служу українському народу! Серед новобранців і жінка поліцейського Тетяна Дочук. Каже, держслужба тепер їхня сімейна справа. Єдине, про що шкодує, те, що менше бачитиме 4-річного синочка. Однак переконана, з часом він зрозуміє важливість її професії. Пішов сюди працювати спочатку мій чоловік, а потім так сталося, що вирішила і я спробувати. Етапи відбору, я не скажу, що були досить легкі, але в принципі, у мене все вийшло. І сьогодні я склала присягу. Аби підтримати нових патрульних, зібралось чимало їхніх друзів і родичів. Серед них і мама колись оператора першого місцевого, а тепер поліцейського Романа Мельничука. Розповідає, що сином пишається, втім і переживає водночас. Я дуже задоволена тим, що він вибрав таку спеціальність. І він ще з дитинства мріяв про це. І я підтримала його так, як мама. Тому що завжди мама хоче, щоб синові було якнайкраще. І я задоволена, що він хоче захищати нашу Україну. І бажаю йому всього самого найкращого, нехай йому тільки везе в усьому. Начальник управління патрульної поліції області Сергій Марчук каже, на даний момент набори у їхні лави відкриті, адже молоді працівники, які добре себе показують, часто переводяться в інші підрозділи чи призначаються на інші посади. На жаль, можемо констатувати той факт, що і звільняються наші працівники, і ми звільняємо по негативу. З початку року є тенденція, що, на жаль, 8-тисячної зарплати молодим людям, в яких сім'ї, в яких дитина, дружина, на жаль, не вистачає, а переступати якісь речі вони не хочуть і тому мусять, на жаль, виїжджати за кордон. Додає, з часу створення патрульної поліції відбулось чимало змін. Вік, в якому ми набираємо патрульних, змінився. Він є не граничний 35, а є граничний 40 років. Взагалі я проходив навчання в перший етап, коли ми навчалися, це було 2,5 місяці. Після навчання збільшили до 3, потім до 4, тепер навчання 5 місяців. Уже сьогодні ввечері новоспечені поліцейські заступлять на нічне чергування по вулицях Рівного. До слова, уже через кілька тижнів на цьому плацу стоятиме ще 10 новоприбулих патрульних, які зараз завершують навчання. Дарина Гапонюк, Тарас Зензелюк для програми «Патруль».